Якщо чиновники мають так звані інтереси не для преси, то обов'язково опиняться у центрі уваги громадськості. І голова Запорізької громадської організації «Народний захист» Наталя Заболотна знає, як це зробити. Наша організація має деякий вплив і кажуть, що ми лом, тому нас знають. Особисто її називають «залізною леді Запоріжжя». Адже на рахунку антикорупціонерки порушення щонайменше десятка кримінальних справ за фактами фінансових зловживань різних посадовців. Деякі з них стали фігурантами гучних судових процесів національного рівня. Наприклад, керівництво фонду сприяння обороні Запорізької області, який мав би будувати захисні споруди і допомагати волонтерам на пожертви громадян і бюджетні кошти. Особисто вдалося встановити, що через цей фонд проходило більше 9 мільйонів коштів, за які вони не відзвітували. За освітою 50-річна активістка – інженер-механік. А боротьбу з корупцією вже 9 років веде, аналізуючи інформацію з офіційних і неофіційних джерел та складаючи пазли тіньових схем. Особливо у нагоді стає закон про доступ до публічної інформації. Завдяки здобутим таким чином даним, Народний захист довів зловживання на низці комунальних підприємств Запоріжжя. Тож депутати облради призупинили їхнє фінансування з бюджету. Але найбільш корумпована галузь регіону, переконалася Заболотна, медицина. І саме на неї припадає близько половини бюджету області. Обласна інфекційна лікарня – це один з каналів виводу бюджетних коштів. Друга – це обласна лікарня. Тут ми бачили під програму енергоефективності заміну вікон, які повинні були зміняти лише дерев'яні на пластикові, але в цьому п'ятиповерховій будівлі були замінені пластикові вікна на пластикові вікна, ми зафіксували. Головні опоненти Заболотної, за її словами, чиновники обласного рівня, міські посадовці та навіть деякі правоохоронці. Розплата за діяльність активістки – не лише позови можновладців, а й погрози, тиск через стеження та неодноразові спроби проникнення у квартиру. Однак відступати Наталія та її чоловік, який активно підтримує дружину, не збирається, бо знають, заради чого ведуть боротьбу. Ми патріоти. Я хочу жити в Україні. Я хочу, щоб мені тут жилося, як в добрій розвинутій Європі. Я хочу, щоб мої діти жили не так, як зараз. Щоб вони були захищені і знали про те, що в них забезпечена старість. У 2016-му Transparency International Україна разом з організацією «Родини героїв Небесної Сотні» присудили Наталії Заболотній антикорупційну нагороду у номінації «Супротивник системи». Насправді, вважає Наталія, це нагорода і для її чоловіка, і для 5 інших членів Народного захисту, а ще мотивація для подальшої праці. Адже після Євромайдану роботи не поменшало. До старих тіньових схем за 3 роки додалися нові. Тепер під прицілом корупціонерів ще більші кошти, ті, що залишаються у містах у рамках реформи з децентралізації. Сам Народний захист лише час від часу отримує гранти, здебільшого фінансуючи свою діяльність з власних кишень. Тримаємося один за одного, підтримуємо один одного у важкі часи. Важко, лячно, а що робити? Хтось же має цим займатися. Наталія Заболотна та її однодумці прагнуть і далі примушувати владу виконувати антикорупційне законодавство. Голова організації хотіла б піти у депутати Верховної Ради, але каже, в неї немає таких коштів. Тож спершу спробує стати місцевим депутатом на наступних виборах. Доти ж відкриватиме представництво Народного захисту в інших областях. Більше антикорупціонерів в Україні не завадить.